Той час, коли в нас немає води, у нас є запас води, ми набираємо 10 літрів водички. Беремо 200 грам соди для того, щоб промивати посуд, миємо тільки соди. Помічниця вихователя Кропивницького дитсадка номер 3 показує, як миє посуд після обіду за відсутності водопостачання. Це незручно, тому що дітки ходять, мені їх потрібно і покормити, мені їх треба і столи обробити, мені групу промити, роздівалку, дітки ходять до туалету, після туалету мити ручки. Це туалети у дитячій групі, воду тут набрали у 50-літрові бочки. Водоканал підвозить кожного дня, десь до 9-ї години, ми їм телефонуємо, замовляємо воду. Привозять щодня десь машину води, це 6 кубів води привозять. На даний час садочок відвідують від 75 до 90 дітей, але зараз у зв'язку з тим, що води немає, дітей стало менше. Це каструля ось перша, Людо, 40, також і тут. Всі каструлі водою. У харчоблоці воду для приготування їжі зберігають у каструлях. Їдальня потребує постійного водопостачання. Ось ми набираємо водичку. Ми більше часу на це тратимо, ніж приготування. Місце пориву знаходиться ось тут, за 20 метрів від дитсадка. Чому його майже тиждень не можуть ліквідувати, пояснює Андрій Шепель. Аварійна бригада вже виїжджала і питалася знайти цей порив, оскільки він скритий, він десь тягне метрів за 10, за 15. От тому дуже важко це знайти, тому що треба фактично перекопувати весь участок. Нам не вдалося на минулому тижні бригадою знайти цей порив. І були задіяні інші служби, тобто задіяна лабораторія. Прибор начебто показав місце. Додає, ремонт почнуть завтра о 9 ранку. Коли відновлять водопостачання, буде відомо після того, як знайдуть порив. Олександр Сметанко, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.